Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Спогади про геноцид українського народу у зошиті в клітинку. У Дніпрі вийшла збірка історій про українське село, які дотували 40 років. Немає світла, шукайте прихисток. Ще 40 пунктів незламності з'являться у школах Дніпра. Херсонщині від Дніпра. Місто передало жителям звільнених територій хліб, консерви, гігієнічні набори, а чотирилапим – корм та годівниці. Про це та інше більш детально. Нищать зараз, нищили й 90 років тому. У Дніпрі вшанували пам'ять жертв голодоморів. Згадали тих, хто загинув через штучний голод у 1921, 1923, 1932, 1933 і 1946, 1947 роках. Комуністичний режим закатував мільйони безвинних українців. Наймасштабніший голод стався у 1932-1933. Тоді жертвами геноциду за різними оцінками стали від 3 до 7 мільйонів українців. За даними істориків, у нашій області від голоду померло найбільше людей. З загальної кількості зареєстрованих смертей в Україні на Дніпропетровщину припадає 70%. В пам'ять про них до меморіалу жертвам Голодомору поклали квіти, колоски, калину, як символ шани і скорботи за померлими у ті часи. Запалили й свічки. День пам'яті жертв Голодомору в Україні відзначають щороку, кожної четвертої суботи листопада. Треба розуміти, що тоді було цілеспрямоване знищення населення України для того, щоб Україна не могла сформуватися як незалежна держава. І сьогодні відбувається те ж саме. Росія повторює терористичними атаками, терористичними актами, да, намагається вігнати нас в пітьму, але вона не розуміє, що світло горить всередині нас. Брала олівець, зошит у клітинку та записувала. 40 років Віра Анусова збирала спогади українців. Спершу на маленькому хуторі, де народилася, а потім у навколишніх районах Луганщини, зокрема Старобільському. Місцеві та родичі хоч і побоювалися, але розповідали допитливі школярці про селянську війну 1919-1923 років, про колективізацію і розкуркулення НЕП. У 2014 році пані Віра виїхала з Луганської області, бо потрапила до розстрільних списків російських окупантів. На Дніпропетровщині продовжила дослідницьку роботу, впорядковувала нотатки та готувала до видачі збірку. І ось, найперші записи дослідниці презентували в музеї спротиву Голодомору у Дніпрі. Книга називається «Українське село першої половини ХХ століття через призму людської пам'яті». Гортали її і журналісти відкритого. Історія розділена навпіл. Одна написана кимось і для когось, яка просіяна через декілька решіт, і одна народна, яка живе в піснях, легендах, спогадах. Історію, розказану свідками подій, намагалася занотувати Віра Анусова. Вона зацікавилася цим в дитинстві, коли люди на маленькому хуторі збиралися в одній хаті і розповідали про своє життя-буття. Школяркою жінка ще більше прониклася минувщиною українського села початку ХХ століття і поспішала зібрати спогади тих, хто безпосередньо контактував з творцями цієї історії. Мені більше хотілося вислухати тих людей, які пам'ятають ще оті роки, тобто ту селянську війну 19-23 року, яку нам усім називали громадянською війною. А на самім ділі це була селянська війна. Сказала влада з українською вольницею, що то треба робити. І пішла Красна армія на наших антаманів, бунтарів. Народ ще був сильний духом. Вони не могли миритися з тим, що в них відбирають хліб і волю. До книжки «Українське село першої половини ХХ століття через призму людської пам'яті» увійшли спогади 19 хуторян, зокрема й родичів пані Віри. Селяни вважали дівчину своєю, тому були відверті. Саме тому, кажуть історики, видання популярне і водночас науково цінне. Це записи 60-70 років, тобто це ті люди, яким було тоді за 70, за 80. Вони пам'ятали життя не лише в 20-30, але ще до жовтневого перевороту. І в цьому унікальність, те, що тут спогади про Голодомор 32-33 років зрілих людей.
Це найголовніше. Ці прошиті нитками зошити – перші нотатки пані Віри – один з найцінніших експонатів музею. Записи зроблені переважно олівцем, бо вголос про селянську війну Голодомор тоді не говорили. Тож таких селянських щоденників в Україні – одиниці. А різні люди і різні думки дають більш цілісний погляд на загальну картину. Знаєте, спогади збирати дуже важко. Коли я приходила до людей, то я вислухувала все. От вони мені не тільки розповідали про ці трагічні події, вони співали, вони плакали, танцювали, разом, да? Плакали. І це все треба було мені вислухати і записати. Тут найдорожчі мені спогади – це спогади про бунтарів, про банду Маруски і банду Блохи. У збірці – свідчення 10 сіл довкола міста Старобільськ на Луганщині. У спогадах збережені стиль та мова оповідачів. Наклад книги – 100 екземплярів. Це небагато, кажуть у музеї, але це єдине у Дніпрі музейне друковане видання з 24 лютого. Передамо до Національного музею Голодомору примірники. Обов'язково будуть примірники в наших міських бібліотеках. Ця книжка, підкреслюю, вона буде доступна в форматі PDF на нашій сторінці Facebook у вільному доступі. Можна буде скачати і подивитися. І навіть там буде зручніше. Чому? Тому що у нас книжка ілюстрована, але там оці всі красиві ілюстрації, вони будуть в кольорі. Тому що це графічні роботи Юлії Лисенко, зокрема живописні. Тобто оці всі акварелі чудові, можна буде бачити кольоровими. Зараз Віра Анусова опрацьовує свої касетні та диктофонні записи і готує чергову збірку спогадів. Вона теж буде про Луганщину. Альона Вєтрова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».Компенсацію дніпрянам за пошкоджене через війну майно збільшать вдвічі. Сума становитиме до 1 мільйона гривень. Про це мер Борис Філатов заявив на місці крайньої атаки РФ. Нагадаємо, 26 листопада ворог гатив 2 ракетами по Дніпру. Одна влучила в житловий квартал в ВНД-районі, інша – в складське приміщення в Самарському. В результаті удару окупантів 4 житлові будинки зруйновані вщент. Ще понад 60 сильно потрощені. Зокрема, вибухова хвиля понівечила 15 прилеглих до приватного сектору багатоповерхівок. Там вибило майже 100 вікон. Їх затягнули плівкою та роблять заміри. Орієнтовний термін відновлення – кілька тижнів, кажуть у міськраді. Відремонтують і кілька пошкоджених покрівель. Для отримання відшкодування дніпрянам слід звернутися до райадміністрації за оцінкою пошкоджень. Там вже створені спеціальні комісії. А далі написати заяву на ім'я міського голови та зібрати пакет документів на отримання фінансової підтримки. Заощадження і ще раз заощадження. Справжнього блекауту в Україні ще не було. Тож ми повинні допомогти енергосистемі, що знесилена російськими ракетними ударами. Про це у прес-центрі відкритого сказала радниця голови Дніпропетровської ОВА Наталія Бабаченко. Ситуація в області непроста, але під контролем. Магазини та склади мають запас продуктів, на АЗС є пальне. Працюють також банки. Багато установ в регіоні подбали про генератори на випадок відключення електрики. Тож не варто створювати штучний ажіотаж і купувати, наприклад, по 10 буханок хліба одночасно. Дійсно, ворог, не маючи успіхів на фронті, цинічно б'є по критичній інфраструктурі. Тому жителям слід подбати про певний запас технічної та питної води, свічок, печива і консервів. Наразі в області знов діють екстрені відключення електропостачання, оскільки, зрадівши появі світла, мешканці перестали економити і Дніпропетровщина перевищила свої ліміти споживання. Відтак, влада просить максимально заощаджувати і вмикати енергоємні прилади по черзі. Ми живемо з економією постійно, і хочу сказати про те, що взагалі весь оцей опалювальний сезон і вся ця зима у нас повинна пройти під гаслом економія, економія і ще раз економія, бо по-іншому просто не буде. Наші енергетики – справжні герої, вони роблять все можливе і неможливе. Я вам скажу, що вони роблять неймовірне насправді для того, щоб повернути світло у наші домівки. Але ми теж повинні їм допомогти. І ми повинні допомогти нашій енергосистемі. А потім вона уже сторицею віддасть нам електроенергію, коли буде полагоджена і коли оговтається від оцих ударів.
зарядити гаджети та випити чаю. У Дніпрі збільшують кількість пунктів незламності. Облаштовують такі точки по всьому місту. Нині вже готові приймати містян у кожному районі. Усі пункти мають генератори та запас дизелю, тож ворогу своїми атаками нас не зламати. Де шукати прихисток у разі відключення світла і тепла – дивіться далі. Аби дніпряни були завжди на зв'язку та зі світлом, по місту облаштовують пункти незламності. Сюди можна прийти під час відключення електроенергії, води та тепла. У Новокудацькому районі вже готові приймати містян. Від генератора тут навіть буде опалення. Хоч є світло, ми зараз в тестовому режимі переключили на генератор. Тобто зараз ця кімната працює окремо на генераторі. Є світло, є можливість забезпечити підзарядку телефонів і є можливість зробити чай або закипятити воду. Також є уголок для дітей. А в пункті незламності Амур-Нижньодніпровського району вже є відвідувачі. Місця тут вистачить всім. Генератор у нас буде працювати стільки, скільки треба. Тобто з топливом ми на первое время обеспечены, сейчас будут соответствующие распоряжения, чтобы еще закупить топливо. Если будет совсем все плохо, конечно, мы откроем еще актовый зал. Готовы много принимать людей. Завітала до пункту незламності у Шевченківському районі дніпрянка Світлана. Ділиться, всю ніч у квартирі не було світла, тому прийшла на підзарядку своїх девайсів. Не було нічого, дуже холодно було. І таки це правильно, що зробили такі пункти незламності, що можна підійти, погрітися, попити чаю і зарядити телефона. А зараз буду, якщо буду йти додому, то обов'язково скажу своїм сусідам. Одночасно ми можемо прийняти до 100 чоловік, десь 30 чоловік людей можуть заряджати свої гаджети одночасно. Якщо буде потрібно, ми зорганізуємося і збільшимо цю кількість підключень у разі такої потреби. Тому у нас ресурси є, дозволяють. Облаштовують пункти незламності і у школах Дніпра. До кінця тижня будуть готові зо 4 десятки. Ми це робимо в комунальних підприємствах та в будівлях, які належать міськраді. Це, по-перше, райадміністрації, територіальні центри соцзахисту, а також зараз школи. Всі наші пункти незламності, які ми обладнуємо виключно за кошт місцевого бюджету, мають генератори, мають спеціальні теплові пушки, мають освітлення, каву, чай, електроприлади. Адреси пунктів незламності шукайте на сайті міськради. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Водночас вдома генераторами треба користуватися правильно, аби не спалити хату та не вивести з ладу електропроводку. Фахівці радять купувати лише сертифіковані прилади і дотримуватись інструкцій виробника. Насамперед, генератор не варто приєднувати до мереж будинку самостійно. Краще викликати спеціаліста. А ще слід не забувати, що обладнання виділяє чадний газ, тож встановлювати його треба лише на вулиці, подалі від вікон та дверей. Заправляти генератор можна теж лише на вулиці і тільки дочекавшись, коли він охолоне. А встановлювати його потрібно у сухому місці, захищеному від опадів. 300 комбінезонів хімзахисту отримали рятувальники Дніпра. Спорядження вогнеборцям передала громадська організація «Єдність і розвиток». Ці костюми мають захистити ДСНСників під час роботи у випадку хімічної атаки. Херсонщині від Дніпра. Місто вже уп'яте передало гуманітарку жителям деокупованих територій Херсонської області. Вантажівки привезли хліб, консерви, гігієнічні набори. Найменших мешканців порадували подарунками та солодощами. Подбали й про чотирилапих. Деталі – далі в сюжеті. Гадять по мирних містах і селах. На Херсонщині російські окупанти продовжують нищити медичні заклади, продовольчі магазини, школи та житло місцевих. Замість домівки – цегла та уламки й у пана Олександра. Міна прилетіла прямо у вікно. Здрастуйте, не в залі, нема нічого, не в прихожі, нема нічого. Жах. Як жах? А хто питає? Нащо? Хтось питав? Пульнули, отримали.
Олександр виїхав навесні, а після звільнення села повернувся. Жителі Херсонщини знову на рідній землі, але поки без найнеобхіднішого. Люди потребують хліба. В них є можливість там на огородах якісь овочі збирати, щось вирощувати, але з хлібом, на жаль, дуже скудно. Тому ми вирішили надавати саме таку допомогу, саме хліб. Дніпро вже вп'яте доправив допомогу на Херсонщину. У пріоритеті – жителі сіл. Вантажівки намагаються відправляти кожні вихідні. Там харчі, засоби гігієни та смаколики дітям. У більшості населених пунктів Херсонщини люди й досі без світла та газу. Заявок на гуманітарну допомогу щоразу більше, говорять у Дніпровській міськраді. Будівельні матеріали, продукти і буржуйки – це те, чого потребують найбільше. І питна вода, тому що питна вода також не у всіх населених пунктах є. Сюди, коли приїжджаєш, кожен раз дуже сильно так тверезієш і розумієш, що в нас, дякувати Богу, все дуже добре. Дбають дніпряни й про друзів наших менших. Для чотирилапих у 6 населених пунктах Херсонщини встановили спеціальні годівнички. Тут багато покинутих тварин, залишених хазяєвами, або ті, які виїхали, або не змогли повернутися додому. І тому ми приїжджаємо, перевозимо корм для тварини, окрім цього встановлюємо годівнички. Це така труба, з якої дозовано випадає корм. Допомогти жителям Херсонщини може кожен. Продукти збирають у закладах позашкільної освіти. Нині вони – осередки гуманітарної допомоги. Аби підтримати на звільнених територіях чотирилапих, можна задонатити на Центр допомоги тваринам. Ніколь Савченко, Анастасія Якубовська, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». Спокій та віра в перемогу. Вероніка Логінова – 14-річна волонтерка з Бахмута. Вона вимушено покинула рідне місто у березні та тримає інформаційно-гуманітарний фронт у Дніпрі. Вперше, що таке евакуація, дізналася в 2014 році 6-річною дитиною. Тоді в рідну домівку повернулася з родиною за декілька місяців. Цього разу хоче прагне додому якнайшвидше, розуміє, в Бахмуті небезпечно, а місто – напівруїна. У Дніпрі дівчина не сидить, склавши руки. Плете маскувальні сітки, в соцмережах активно висвітлює тему військовополонених, розповідає українцям і всьому світу про героїв, які опинилися в полоні. Одного дня випадково знайшла полоненого, про якого розповідала, морський піхотинець Ренат Хайрулін. Він спочатку боронив напрямок маріупольський, потім Маріуполь на заводі імені Ілліча. Ось у нього є родина, донька і дружина, які його чекають вже 7-й місяць з полону. Він потрапив в полон 4 квітня. І з 4 по 12 квітня ще близько 3 тисяч морських піхотинців потрапило в полон з цього ж заводу. І їх всі чекають родини. Залпи артилерії та свист ракет їх не лякають. Та все ж таки цілодобові обстріли не дозволяють вийти по допомогу. Такі реалії життя на прифронтових територіях. Майже половина будинків зруйнована, магазини не працюють. Єдине, на що можуть розраховувати люди – гуманітарка. Її привозять волонтери Дніпра. Водночас організовують і польову кухню. Готують по 1500 порцій щодня. Там і гаряченький борщ, козацький куліш. Годують і військових. Їм – натуральні сухпайки. Про волонтерський фронт на передовій – наш наступний сюжет. Більше 1000 гуманітарних наборів вже відправились на прифронтові території. Жителі, які місяцями були в окупації, зустрічають волонтерів зі слізьми та словами подяки. У гуманітарному кошику звичайні, але такі необхідні для виживання продукти. Це продукти харчування першої необхідності, це сіль, цукор, мука, зелений горошок, кукурудза, макарони, чай, консерви, все саме необхідне для того, щоб люди були нагодовані. Пакують та вирушають з їжею до звільнених міст та сіл. Зараз головний акцент – годування людей на прифронтових та нещодавно деокупованих територіях. Останній раз наша поїздка була – це Балаклея. Балаклея, рядом населені пункти, як Нефтяник, Ізюм, Ворова. Ми були в лимані саме перші.
Везуть із собою і казани. Розкладають намети та розводять багаття. Кожна поїздка на 2 тижні. За цей час волонтери польової кухні встигають приготувати 24 тисячі гарячих обідів. Великий казан, так? Це був ріс, плов, це був куліш, борщ. Чесно, люди приходили і вони навіть по сьогоднішній день нам пишуть коментарі, що дуже дякую, і вони нас пам'ятають. І допомагають тепер донатами нам, щоб ми розвивалися і трималися на плаву. Додатково волонтери розробили їжу довгого зберігання, яку можна розігріти. Її доставляють до прифронтових регіонів Донеччини та Харківщини. Забезпечують сухпаями у відрядженнях і представників громадської організації «Не словом, а ділом». Ті, в свою чергу, допомагають військовим амуніцією. Ті ж тепловізори, дрони, біноклі, далекоміри, приціли, калімати – ну, то багатий асортимент, там військових він дуже багатий, але це як життєво для них. Нині фонд збільшує об'єми допомоги. Налагодили співпрацю з міжнародними партнерами, зокрема з World Central Kitchen. Залишаються сили годувати безкоштовними обідами переселенців в Дніпрі. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Без м'яса, молока, яєць, а головне – без образ та гніву. Сьогодні розпочався один із найдовших постів православних християн – Різдвяний. Його тривалість – 40 днів. Він завершиться 6 січня. В цей період віряни відмовляються від вживання деяких продуктів, щоб очистити тіло і від негативу, аби прояснити душу. Що ж можна їсти та яких правил слід дотримуватись під час Різдвяного посту – дивіться в сюжеті. Щорічно православні тілесно та морально готують себе до Різдва, очищуючи тіло і душу. Вперше про Різдвяний піст згадуючи в давніх християнських творах. Він бере початок із древніх времен християнства. Ще во втором веке говорить в своїх творіннях Клімет Александрійський, блажений Августин говорить в третьому веке, многие святые отцы, Василий Великий, Иоанн Златоуст. Вот. Эти святые, они упоминают о Рождественском посте в своих творениях. Різдвяний піст – один із найдовших у році. Він триває 40 днів. Увесь цей час православні християни не їдять м'ясо, яйця, молоко та будь-яку їжу тваринного походження. Під забороною і алкоголь. Риба дозволена лише по суботах та неділях, а також у дні великих свят. Такі обмеження на користь, кажуть дієтологи. Піст м'яко стимулює роботу організму, очищує його від токсинів і накопичених шлаків та допомагає імунній системі. Щоб не нашкодити здоров'ю, ми повинні тваринний білок замінити на рослинний. Вживати такі продукти, як бобові, сочевиця, квасоля, горох, нут, маш, а також цільні крупи, горіхи та носіння щодня. Дуже добре, якщо ви в одній страві поєднаєте, наприклад, крупи з бобовими або крупи з горіхами чи насінням. Так ви отримаєте більше користі і повноцінний склад білків рослинних. У піст дозволені фрукти, хліб, овочі, каші, гриби, бобові та горіхи. Однак, за словами священнослужителів, справжнє значення Різдвяного посту не в обмеженій їжі. Головне – молитися та зберігати спокій у думках. Треба позбутися усього, що приносить негатив у ваше життя. Святитель Іоанн Златоуст говорить, що неправильно думає чоловік о тому, щоб тільки пост заключався іменно в воздержанні пищі. Істинний пост – является это удаление от зла, воздержание языка, прекращение всякой лжи, клятвы. И, конечно же, человек должен именно с чистым сердцем стремиться к тому, чтобы принять свою душу, именно Христа, который является для нас спасителем. Намагаються дотримуватися цих правил і дніпрянки Світлана та Валентина. Дуже складно виконувати заповіді Божі. Якщо людина буде виконувати всі заповіді Божі і при цьому ще воздержуватися від пищі, то пост, звісно, буде протікати легко і з радістю. Але так як ми миряне, у нас є свої сім'ї, у нас є послушання, яке нелегке, то, конечно, искушений дуже багато. Сложнее, конечно, это вот себя заставить трудиться, читать,
Ну и вот, как сказала Светлана, это, конечно, любить ближнего, не осуждать. Пост повинен бути наповненим добром і терпінням. Людина має пробачити нанесені їй образи і доброзичливо ставитися до близьких і рідних. І лише тоді ваш піст буде корисним і для тіла, і для душі. Дар'я Пшенична, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Одружитися в смартфоні. У Дії запускають бета-тестування подачі онлайн-заяви про шлюб. Там можна буде не лише подати заяву на реєстрацію шлюбу, а й відразу обрати місце, час, формат і зал, де пройде церемонія. Вся процедура – 10 хвилин. Послуга для повнолітніх. Заповнювати анкети наречені повинні удвох. Для цього потрібен електронний підпис. Зазначимо, попри те, що послуга працює у тестовому режимі, заява про шлюб проходить реальну реєстрацію. На честь захисників та мешканців Маріуполя Нацбанк України випустив пам'ятну медаль «Місто героїв Маріуполь». Її дизайн створила київська художниця Марина Куц. На реверсі зображений образ воїна, довкола якого стилізовані уламки, зброя та перехрестя прицілу. На аверсі – композиція, що символізує місто-герой, фасад драмтеатру під прицілом та конструкція Азовсталі, на яку летять бомби. У слові «Маріуполь» замість літ і свічка в пам'ять про загиблих, а літера О імітує карту міста, створену з дитячого та дорослого профілів, як символ примусової депортації мешканців. Внизу монети на тлі морських хвиль якір – один з геральдичних елементів герба Маріуполя. Це образ надії на визволення та відродження українського міста. Медаль виготовили із нейзельберу. Тираж – 100 тисяч екземплярів. З них 50 тисяч Нацбанк планує виготовити до кінця року. На цьому в мене все. Одразу після випуску новин прогноз погоди. Ми – мужня країна, Україна.